Доброго дня, Україно! Так, друзі, висновок по переналаштуванню Кроноса дисків від Велес Агро по переналаштуванню на вертітіл. Я надзвичайно задоволений результатом. Весняний обробіток ми проводили без дополнительних грузів, ваги вистачає аж з головою, скажімо так. І покажу вам, як можливо його ще удосконалити. Ну, якби нема нічого сложного, але із захвату 3 метрів агрегат перетворюється на захват 4 метра. Ми тільки що з батьком переміряли чітко. Виходить 4 метри. Получається, замість крайніх стойок, замість, якщо я найду швидко, о, замість оцієї ось ромашки, чи як її правильно назвати, я не знаю. І замість одрізного диска спереді, там де одрізний диск, кріплення таке ж саме, ставимо ще одну стойку. Ну, а тут потрібно міняти кріплення. І ставимо також ще одну стойку. І агрегат перетворюється на 4 метри. Якщо у вас трактор такий, як Т-150, і більше кінських сил, 4 метри він потягне легко. Легко взагалі без питань. Тому що, ну, якби диски ж вони стоять під кутом, а тут просто котиться зверху під своєю вагою, застряє в ґрунт. І якби зрушує верхній слой. Завдяки оцим резинкам, ось видніше буде отут, під час руху якби відбувається така вібрація, диск постійно так вібрірує і розрушає всі капіляри ґрунту. На осінній обробіток добавимо ми сюди дисків, якщо буде, чи тих дисків, груза. Ще додамо тону, якщо буде сухий ґрунт. І по соняшничинню, по кукурудзі, я думаю, буде взагалі колосальний результат, тому що соняшник палку воно буде рубати на ура. Буде заходити на ту глибину, яку ми виставимо оцим циліндром. До речі, дуже індивідуально виставляється глибина, що мені подобається, по 5 мм. Отак. Коток, друзі, висновки по коткові. На весняний обробіток і вологий ґрунт, я вважаю, він не підходить. Ну, мене й попереджали, що цей коток, він краще на осінній обробіток, на підготовку ґрунту під посів пшениці, під посів рапсу. Сюди в ідеалі на вологий ґрунт треба звичайний трубчастий коток, який Велес, звісно ж, виробляє. В процесі він до нас приїде, покажу його роботу і... Коли вологий ґрунт, цей коток, він надзвичайно важкий. По вологому ґрунту він якби створює нам перешкоди. Важче трактору тягти. Трубчастий, ну просто буде ідеально. Це 100%. Тому якщо ви замовляєте дані диски і плануєте працювати і дисками, і вертітілом, з певненістю вам скажу, що відразу беріть два котки. Ну, не пожалкуєте. Буде універсальний агрегат на будь-яку пору року.
Ну, це якось так. Що ще? Спілкувався я з багатьма людьми і завжди всім задавав питання в плані оцього необслуговуючого вузла. Ну, ні в кого ці підшипники не виходили з ладу. Взагалі ні в кого. Не знаю, правда, неправда. В кого є такі диски або подібні, що іменно такий, ну, така ступиця, такий вузол. Напишіть в коментарях, чи виходили у вас з ладу ці підшипники. Так. Отут, друзі, хто пише, що не можна розвертатися на коткові. Я не спорю, не можна. Але тут наскільки мощний підшипник, що все він витримує. Сервіс мені говорив, що береш ключик, відкручуєш у цю ось гайку, вона легко відкручується. І дивишся на підшипник, чи потрібна туди смазка, чи не потрібна. Без толку його мазати лишній раз також не треба. В ідеалі це синя смазка, таку, як використовується на фурах для ступиць. Це в ідеалі. Ну, про раму, я не знаю, там я бачив пару відео, що лопались рами. Ну, лопались вони не на такому агрегаті, а на, типу, як АГ-шка чи щось таке. Ну, опять же, я не знаю, як люди його експлуатували, ту техніку. Можливо, була сама помилка вже самого клієнта. Ну, тут, ну, я не знаю, як його зламати. Отака мощ. Цепі мене ставили, і їх не потрібно ставити. Тому що, якщо ви зафіксуєте не в плаваючому положенні, ну, або вище буде у вас стояти серга, він не буде так копірувати, як должен. Оце якось так. Друзі, всім рекомендую. Апарат вартий уваги. Так, друзі, висновок по вертітілу від Петра Олексійовича. О, що скажеш? Сиро. Ну, сухий слой сантиметрів 3, на мій погляд. Ну, може, десь 4, воно ж поле було взагалі ж не підготовлене із осені. А якби диски перевернули, висушили, вітрюга страшний. Так. Да. Сухий оцей слой був би як мінімум двічі більший. Таке оце, як відмах. Звір. Оце приблизно таке б лежало. Просто сухе. В будь-якому місті. І сере. Результат просто супер. Просто супер. Так. В отакому, друзі, стані повинні бути катки. Достигший ґрунт, нічого не налипа. Просто, скажімо так, у нас вибору не було великого в цьому році. Також поставили. Поставили і працювали вже. Допоміжну стойку. Також буде вона в майбутньому і тут. Ну, взагалі, не знаю. Мені надзвичайно подобається. Кого є, пишіть, які у вас враження. Ну, звісно, якщо є. Іменно такий агрегат, а не якийсь там, що не робить. Всім пока.